Внаслідок потрійної ДТП на Львівщині постраждали троє людей. Подія трапилася у селі Солонка на трасі Київ-Чоп. Відомо, що спочатку між собою зіткнулися мікроавтобус «Рено» та «Сіат», після чого легковик влетів ще й у ВАЗ. Троє людей отримали травми різного ступеня важкості. Їх передали медикам. Зараз правоохоронці встановлюють, що саме стало причиною ДТП. Вже відкрите кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцю світить до 3 років обмеження волі.